Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування. Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до нашого гостя. Сьогодні ми поговоримо про інсульт – судинну катастрофу, з якою можна і треба боротися. Не варто думати, що інсульт – прерогатива людей пенсійного віку. Жертвами судинної катастрофи можуть стати активні молоді люди, особливо ті, хто веде повноцінне життя, займається інтелектуальною працею, керує бізнесом чи великим проектом. До того ж, в Україні щорічно реєструється більше 100 тисяч інсультів, тому для багатьох сімей це не пустий звук, а реальна проблема, яку доводиться вирішувати. Тому сьогодні ми будемо говорити про інсульт і розмову ми поведемо з кандидатом медичних наук, нейрохірургом вищої категорії, завідувачем курсу нейрохірургії Тернопільського державного медичного університету Гудиком Петром Степановичем. Тож спершу візитка лікаря. Гудак Петро Степанович родом з міста Хуст Закарпатської області, з родини лікарів. В 1980 році закінчив з відзнакою Ужгородське музичне училище з присвоєнням фаху викладача класу скрипки та артиста оркестру. 1980-82 роки – строкова служба в лавах радянської армії. У 89-му році закінчив Київський медичний інститут імені академіка Богомольця. 89-91 роки – навчання в інтернатурі та робота нейрохірургом в Київському центрі невідкладної медицини та медицини катастроф під керівництвом екс-міністра охорони здоров'я України професора Поліщука. 92-96 роки – навчання в аспірантурі кафедри нейрохірургії Київського медичного університету під керівництвом академіка Академії медичних наук України професора Цимбалюка. 98-й рік – захист кандидатської дисертації з проблем мікрохірургічного лікування відкритого пошкодження плечового сплетення. 94-2005 рік – лікар-нейрохірург Ужгородської обласної лікарні, доцент кафедри післядипломної освіти Ужгородського національного медичного університету. 2001 рік – ознайомлення з досвідом роботи в клініках штатів Веракрус, Пуебла, Мехіко, Мексиканські Сполучені Штати. 2005 рік – в місті Бон, що у Німеччині. 2000-2010 роки – в місті Печ, що в Угорщині. У 2005 році адміністрацією Тернопільської обласної лікарні запрошений для роботи завідувачем відділення нейрохірургії. З 2007 року кандидат медичних наук, нейрохірург вищої категорії Гудак Петро Степанович завідує курсом нейрохірургії Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського, голова Асоціації нейрохірургів Тернопільщини. Доброго вечора, Петре Степановичу. Добрий вечір. Ми раді, що ви завітали до нас. Отже, ми сьогодні говоримо про таке вкрай небезпечне захворювання, як інсульт. Що це таке? Що таке інсульт? Інсульт у переводі із латинської «insultus» означає раптове або гостре порушення мозкового кровообігу, яке може виникати в будь-якій ділянці головного мозку внаслідок двох причин. Перша – або це раптова закупорка, так би мовити, однієї з судин, або навпаки розрив однієї із артерій, яке супроводжується крововиливом у ту чи іншу ділянку головного мозку. І супроводжується відповідною клінічною симптоматикою, в залежності від того, де сталася ця катастрофа. Які статистичні дані в світі, по інсульту в світі, в Україні і в Тернополі, зокрема? Наскільки це небезпечно? Так, у світі реєструється більше 6 мільйонів випадків інсульту щорічно. Треба сказати, що дві третини цих випадків відбувається в країнах із низьким соціальним рівнем. В Україні у нас є близько 11,5 мільйонів хворих на інсульт. Хворіє на рік, на 100 тисяч населення, приблизно 8219 випадків на рік буває в Україні.
Смертність досить висока. Треба сказати, що, наприклад, у 2007 році летальність становила 91 хворий на 100 тисяч населення. Тобто, врахуйте, що майже кожен 9-10 людина в Україні помирає від інсульту. Причому цікаво, що протягом першого року захворювання також тих, хто переніс інсульт, 50% всіх пацієнтів помирає. Тепер, що стосується Росії. В Росії захворюваність складає близько більше 450 тисяч випадків на рік. Тобто проблема така сама, як і у нас. Треба сказати, що, наприклад, з інсультом летальність становить кожні 4,5 хвилини хворіє та чи інша людина на інсульт, і кожні 15 хвилин помирає одна людина. Тобто за час нашої передачі, майже годину, помре 4-4 людей. От така, на жаль, сумна статистика. Що стосується Тернополя, то у нас на рік реєструється близько 1900 випадків на рік. Я вважаю, що це досить велика цифра. Причому третина з цих випадків – це є пацієнти з геморагічним інсультом, тобто крововиливом, і дві третини – це є з ішемічним, так званим інсультом, тобто внаслідок раптової закупорки судини головного мозку. Я би хотіла повернутися до ситуації в Україні. Чому саме в Україні ця хвороба настільки поширена? Які причини, Петро Степанович? Ну, як я вже повідомив, що дві третини, на жаль, інсульта трапляється в країнах, м'яко кажучи, з невисоким рівнем соціального життя. Україна також відноситься, на жаль, до цієї категорії. І як я нерідко повторяю слова класиків, у моєму житті є два вороги. Перший – це є час, а другий – це є невігластво. Нерідко саме невігластво, невежество, як кажуть росіяни, стає причиною інсульту. Тобто це абсолютно неправильний спосіб життя, неправильне харчування, стрес, причому хронічний стрес, відсутність толерантності один до одного, взриви емоційні. Ті катаклізми, які відбуваються соціальні, втрата роботи, робочого місця, нелади на роботі, все це призводить до того, що нерідко люди, які навіть займають високий соціальний статус, нерідко закінчують на інсульт. На жаль, таке є. Дуже шкода. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до теми, до вас як до медика, які види інсультів зустрічаються. Як я вже повідомляв, є два види інсульта. Це є геморагічний і ішемічний інсульт. Найчастіше трапляється ішемічний інсульт. Чим викликаний ішемічний інсульт? Ішемічний інсульт найчастіше викликаний порушенням обміну речовин, в результаті чого насичені жирні кислоти, тобто те, що ми вживаємо в їжу, а саме це молочні продукти з великим вмістом холестерину, масло, жирна сметана, яєчний жовток. Оці ці всі продукти відкладаються на стінках судин, крупних артерій, зокрема на внутрішніх сонних артеріях. І при певних обставинах така так звана атериматозна бляшка може за певних обставин виразковуватися. І частинка цього так званого ембола раптово стоком крові потрапляє в той чи іншу ділянку мозку. Це перша причина. Наступна причина – це цукровий діабет, це різні захворювання серцево-судинної системи, зокрема перенесений інфаркт, різні порушення ритму серця, в результаті чого утворюються кров'яні згортки, які можуть заноситися також током крові у ту чи іншу ділянку головного мозку. Причиною може бути також і захворювання крові, це вже набагато рідше трапляється, травма шийного відділу хребта, якщо удар, наприклад, приходиться на шийний відділ. Таке траплялося в моїй практиці. Оце що стосується ішемічного інсульту. Що стосується геморагічного інсульту, то найчастіше причиною є вроджена патологія судин головного мозку, так звані аневризми, які, тобто, що таке аневризма? Це патологічне вип'ячування стінки судин, яке у людей із підвищеним тиском при певних обставинах мають таку властивість розриватися, мішковидні аневризми. Крім того, є і інша вроджена патологія,
Це так звані артеровенозні мальформації. Це така аномалія, при якій утворюється клубок судин в головному мозку, який також може розриватися. Дуже цікавим є такий факт, що раніше ми більше вважали, що переважним чинником інсульта є гіпертонічна хвороба. Так, насправді гіпертонічна хвороба сприяє геморагічному інсульту. Але насправді є мікропатологія судин головного мозку, яку тільки зовсім нещодавно вдалося діагностувати, яку видно тільки при великому збільшенні. І це є надзвичайно мілкі, так би мовити, павутинки судинні, які мають властивість при підвищеному артеріальному тиску розриватися. І саме вони можуть бути чинником геморагічного інсульту. Які симптоми інсульту? Ну, для простоти сприйняття я приведу, припустимо, такі два випадки. От доправили в лікарню двох пацієнтів. Один з геморагічним інсультом, другий з ішемічним інсультом. В одного закупорка судин, у другого розрив артеріальної аневризми. Перший, ішемічний інсульт, це буде пацієнт блідуватий. Він буде, як правило, при свідомості. Він може розмовляти цей час. Це пацієнт, скажімо, не такої великої маси тіла, як при геморагічному інсульті. Це, як правило, пацієнти, які мають в анамнезі цукровий діабет і різні захворювання, в тому числі серцево-судинні, як ми вже про це повідомляли. В нього не буде блювоти. І що цікаве, такого пацієнта немає головного болю. Його голова не болить. На відміну від пацієнта з геморагічним інсультом. У такого цей пацієнт, це буде, як правило, пацієнт підвищеної маси тіла, з червоним обличчям, підвищена потливість. Такого пацієнта буде боліти голова, якщо він при свідомості. У нього буде блювота, буде дуже високий артеріальний тиск, може бути доходити до позначки 300, на відміну від ішемічного інсульту. Там близько до 200 мм тут на стовпчика доходить артеріальний тиск. І, як правило, пацієнти з геморагічним інсультом нерідко бувають без свідомості. Все залежить від того, де стався крововилив або де стався ішемічний інсульт, в якій ділянці мозку. Шановні телеглядачі, я нагадую, що в прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Сьогодні мова йде про інсульт. Телефон прямого ефіру 43-39-00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до нашого гостя. Петро Степанович, які передвісники інсультів? На прикладі можу розповісти ситуацію, яка сталася з моїм покійним батьком в свій час, приблизно 11 років тому назад. Він був лікарем, він підходить до мене і каже: «Ти знаєш, в мене німіє ліва половина обличчя, німіє язик і віднімає ліву руку». Оце і є передвісником ішемічного інсульту найчастіше. Може бути двоїння в очах, може бути бігання мурашок в очах і так далі. Але, як правило, це німіння половини обличчя, німіння однієї з кінцівок. Оці симптоми можуть бути передвісником ішемічного інсульту. Передвіснику геморагічного інсульту, на жаль, дуже мало. Це головний біль, дуже різкий головний біль. Такі пацієнти можуть раптово втратити свідомість, тут же виникає блювота, і тому у них передвісником є підвищений артеріальний тиск і біль, головний біль в потилишній ділянці. Угу. Оце і може бути передвісником геморагічного інсульту цих пацієнтів. Що потрібно робити і чого не можна робити в гострому періоді інсульту? Найголовніше такому пацієнту потрапити в спеціалізований заклад, де є кваліфікований спеціаліст, тобто який може... Тобто хвороба зовсім не домашнього типу, так? Думаю, що ні. Хоча нерідко у нас є диференціювання, що людина старшого віку або дуже похило, скажімо так, то, ну, думаємо, для чого такій людині може і не треба вже, може достатньо, і інколи лінь це робити. Але я думаю, що насправді це вартує робити. Тому що хочу продовжити, знову ж таки, те, що відбулося з моїм батьком. Якби я цей час не поміг йому в цей момент, я думаю, що він закінчив би завершеним інсультом, так би мовити, і він був би паралізований вже на ліжку. Що вартує робити, що не вартує? В першу чергу треба потрапити в спеціалізований заклад, це раз.
До того, як потрапити в цей заклад, обов'язково, якщо є можливість, поміряти артеріальний тиск. І дуже важливо, якщо це ішемічний інсульт, тобто якщо немає блювоти, немає головного болю, але є ці симптоми, про котрі я говорив, ні в якому разі раптово і різко не знижувати тиск, як це не парадоксально. Чому? Хочу також повідомити телеглядачам, чому причина. Тому що артеріальний тиск в цей момент, він компенсаторно підвищується. У відповідь на закупорку судини, для того, щоб забезпечити цю частину кров'ю через, так би мовити, колатералі, через інші судинки, центральна нервова система так ідеально диктує судинній системі, щоб підвищити артеріальний тиск і забезпечити цю ішемізовану, так би мовити, ділянку мозку кров'ю, а відповідно і киснем. Uh-huh. І таким чином зберегти її від помирання. Uh-huh. Тому дуже важливо раптово не знижувати артеріальний тиск, а робити це поступово під контролем певних показників, бажано в умовах стаціонару. От я би сказав, що це є. Це треба робити. Це те, що треба. Це те, що... А чого не можна робити? Чого не можна робити? Я думаю, що не можна залишати такого пацієнта вдома, те, про що я говорив, і не можна давати будь-які лікарські засоби, які направлені на те, щоб раптово знизити артеріальний тиск. Тому що існує так звана транзиторна ішемічна атака, тобто перехідна, транзиторне порушення мозкового кровообігу, коли можна ще врятувати частину мозку, яка є в стані, так би мовити, ішемізації, тобто відсутності достатньої кількості кисню. І якщо це зробити і запобігти цьому, то можна запобігти і розвитку інсульту. Угу. Тому ще раз хочу повторити, що надзвичайно важливим, що не партує робити, це не знижувати раптово артеріальний тиск і різко. Оцього не вартує робити. І займатися самолікуванням. Ясно. Як діагностують інсульт? В першу чергу, інсульт діагностує клініцист, який перше бачить того чи іншого пацієнта по тим симптомам, про котрі я тільки що вам повідомляв. Угу. Якщо така ситуація відбувається в районі, і пацієнт потрапляє в районну лікарню. Степанович, я перепрошую, я хочу, щоб це, про це ми поговорили докладно, але спочатку давайте відповідь дамо телеглядачам. Будь ласка. З вашого дозволу, я перепрошую. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Алло. Будь ласка, ваше запитання. Пане Добре, скажіть, будь ласка, дисметаболічна енцефалопатія, вона вилікована чи не вилікована? І як її лікувати? Як себе застерегти від того? Що робити? Дякуємо, будь ласка. Дякую за запитання. Дисметаболічна енцефалопатія відношення до інсульту не має, оскільки дисметаболічна енцефалопатія, саме слово дисметаболічна, означає те, що ті зміни в головному мозку, причому дифузні зміни, які виникають у того чи іншого пацієнта, вони викликані метаболічними змінами, які є в організмі. Тобто це може бути порушення функцій нирок, печінки і так далі. Внаслідок накопичення токсичних продуктів, які є в крові, оці токсичні продукти мають вплив і на головний мозок, і на судинну систему головного мозку. І внаслідок чого виникає так звана енцефалопатія. Слово енцефалопатія переводиться як порушення функції головного мозку. Це може бути порушення пам'яті, порушення функції мислення, координації, так званих когнітивних функцій, концентрації уваги і так далі, і так далі. Головокружіння і так далі, і так далі. Тому от дисметаболічна енцефалопатія відношення до інсульту не має. Як діагностують інсульт? Ми продовжуємо. В першу чергу клініцист так ставить цей діагноз. Якщо ця ситуація трапляється в районі, тоді клініцист, а це є невролог, як правило, приймає рішення щодо необхідності проведення диференційної діагностики і уточнення цієї патології. Як правило, такий клініцист, як правило, пропонує такому пацієнту виконання спинномозкової або люмбальної пункції. І хочу ще раз наголосити на це велику увагу, що ні в якому разі родичам не треба перешкоджати цьому,
Нерідко це буває з великим острахом, з острахом ускладнень. Це дуже небезпечно. Так, з острахом ускладнень, так, які можуть виникнути після цього. Чому? Тому що оце є основний метод діагностики, яким можна провести в районі, так би мовити, диференційну діагностику, який же це інсульт, чи геморагічний, чи ішемічний. А справа в тому, що якраз від цієї диференційної діагностики і залежить принцип лікування, який є діаметрально протилежний. При геморагічному інсульті необхідно призначати кровозупинні засоби, а при ішемічному, навпаки, препарати, які розріджують кров або розчиняють тромб. І, як казала Марина Іванівна Цвітаєва, слова, якої я завжди люблю повторяти своїм студентам, що успіх – це є своєчасно встигнути. Це є лозунг нейрохірургії, зокрема, при інсультах. Якщо ви встигаєте, ви справляєтесь з цією патологією. Якщо ні, ви переводите цю патологію в стійкий, завершений інсульт, і що мова йде про ішемічний інсульт. І такі пацієнти є інвалідами на все своє життя або помирають. Ми маємо відеоматеріал. Давайте ми прокоментуємо. Будь ласка, Петро Степанович. На даному слайді зображена велетенська, так би мовити, мішковидна аневризма. Ви бачите, що в лівому кутку це є так звана ангіографія, метод, основний метод, яким діагностують порушення мозкового кровообігу, коли вводиться контраст в одну із артерій, зокрема, це є стегнова артерія, в неї вводять контраст, проводять спеціальні катетери, і через ці катетери вводять контраст. І на лівому слайді ви бачите цю ангіограму. На правому, тим, де червоним кольором, це зображено, так би мовити, в 3D-режимі та сама аневризма, яку дуже добре видно, як вона виглядає насправді. Це не колаж, це не малюнок, це насправді в 3D-режимі так виглядає церебральна аневризма. Угу. Той мішечок, який розривається і приводить до смерті, угу, як правило. Наступне, будь ласка, відео. На наступному слайді досить він є цікавий тим, що ви бачите клубок судин також в 3D-режимі, який виникає внаслідок відсутності капілярної системи і скидування артеріальної крови у венозну, минуючи капілярну систему. В результаті чого утворюється такий патологічний клубок судин, який нерідко проявляється епілептичними нападами і може розриватися і також викликати геморагічний інсульт. Нерідко така патологія буває у дітей. Хочу сказати про це. І нерідко буває, що діти мають епілепсію, або люди мають епілепсію і не знають уже до дорослого віку, не знають, звідки ця епілепсія взялася. Я працював із кардіологом, завідувачем кардіологічного відділення, хороший мій колега, який мав епілептичні напади і мав мігрень, до речі. І коли в нього стався інсульт, що цікаво, крововилив, в нього мігрень припинилася. Чому? Тому що самовільно, самочинно оця артеріовенозна мальформація, яка мала місце у нього, вона затромбувалася. І в нього припинилася і мігрень, і епілептичні напади. От такий цікавий випадок. І таке буває досить нерідко. Угу. Тому таким пацієнтам, повертаючись до діагностики, необхідно в умовах уже обласного центру, їм проводиться комп'ютерна томографія в судинному режимі, коли видно також судинки, або магнітно-резонансна томографія також в судинному режимі, де видно всі судини головного мозку і можна уточнити цей діагноз. Будь ласка, ще один відеоматеріал, прошу. Я хотів представити оцей слайд. Чому? Тому що він є досить цікавий і, скажімо, результати цих досліджень є досить новими. Якщо на лівому слайді ви бачите ангіограму, де ви нічого не зрозумієте, чи є там якась патологія, чи нема, причому досить точно, досить чітке зображення, то на правому ви бачите також в 3D-режимі, ви бачите судинки в збільшенні, я не знаю, мабуть, разів 20, де видно невеличке-невеличке вип'ячування стінки судини, так, яке буває дуже часто непомітне. І стається інсульт, і думають, що аневризми нема. Насправді вона є, але вона дуже маленька. І так вона називається евагінація. Ця евагінація має таку здатність, властивість розриватися і також викликати інсульт. Більше того, сучасні дані наукові свідчить також про те, що якщо, наприклад, інсульт геморагічний трапляється в глибоких структурах головного мозку, що раніше вважалося причиною тільки підвищений артеріальний тиск, і інші зміни, які ми не знали, то насправді зараз, завдяки цим новим дослідженням, було встановлено, що в цих глибоких структурах головного мозку дуже маленькі артерії і вени утворюють, так би мовити, мікроскопічну патологічну сітку,
яка також має властивість розриватися, тому що здорові судини, вони навіть під великим тиском розриватися не можуть. Має бути якась патологічна зміна, після чого ця судина може розриватися. Ніяким іншим способом вона розриватися не може. Нам телефонують. Ми слухаємо вас. Доброго вечора, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. 17 числа ви мені робили операцію на грижу 12 мм. Я вам щиро вдячна. Дякую. Я казала, кланяюся за ваш розум і цілую ваші золоті руки. І би хотіла знати, я в поїзді зараз ходжу, коли його можна буде знімати, чи його довго носити, чи як? Його вже можна зняти. Якщо у вас немає болю, ви можете його вже зняти. Дякуємо за дзвінок. Дякую вам які за таке слово. Які хвороби можуть симулювати інсульт? Найчастіше патологія, яка може симулювати інсульт, це мігрень. Тобто ті головні біль, який виникає найчастіше у жінок, коли болить половина голови. Угу. Вона також супроводжується світлобоязню, може супроводжуватися блювотою і так далі. Різні інфекційні захворювання, зокрема вірусні, в тому числі і грип, який також супроводжується інтоксикацією із виникненням головного болю, блювотою, загальною слабкістю і так далі. Це запалення придаткових пазух носа, які, до речі, дуже нерідко зустрічаються на Тернопілі завдяки цьому клімату, який вологий, який є у нас на Тернополі, на Тернопілі. Крім цього, це можуть бути патологія шийного відділу хребта, це може бути різкий підйом артеріального тиску, який супроводжується також різкими болями в потилиці, може навіть супроводжуватися нудотами. Цікавий той факт, що цю патологію може навіть симулювати вагітність, так звана еклампсія, яка буває у вагітних жінок, у яких також може виникати при еклампсії і епілептичні напади, можуть виникати блювота і так далі. То саме вагітність також може симулювати розрив аневризми. У нас були такі випадки тут в Тернополі, коли жінка, яка мала народжувати, у неї стався геморагічний інсульт і доводилося рятувати і життя матері, і життя дитинки. Нам телефонують. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Ваше запитання. У мене питання таке. У мене 2 роки тому сталася транзиторна ішемічна атака. Скажіть, будь ласка, Петро Спасович, я можу до вас попасти на прийом? Дякую за запитання. Будь ласка, мій прийомний день – це є понеділок з 10 до 2 години у умовах поліклініки обласної лікарні, університетської лікарні. Дякуємо за дзвінок. Чи хворіють на інсульт діти, Петро Степанович? На жаль, хворіють. На жаль, хворіють, і також ці хвороби нерідко досить важко діагностувати, оскільки діти мають також свої певні особливості і в перебігу захворювання. Ми маємо відеоматеріал, давайте ми на ньому так розповісимо. Так, будь ласка. Ну, на даному слайді якраз лікування представлено. Лікування аневризми, яке застосовується у хірургічній практиці. Стосовно дітей, у нас був інший слайд. Угу. Нам підготують зараз слайди стосовно дітей, так? Чому у дітей виникає інсульт? Це та сама вроджена патологія, про яку ми говорили. Вроджена патологія судин головного мозку. У дітей найчастіше буває не мішковидна аневризма, а якраз отой клубок судин, який ми показували з вами на екрані. І внаслідок цього відбувається раптовий крововилив у головний мозок. Такі діти вкрай бувають важкі, рятувати їх надзвичайно важко. Приходилося оперувати і таких дітей нам. І, до речі, одна з перших операцій, яку зроблена нами в Тернополі, це є операція по видаленню інсульт-гематоми у дитинки, якій було 2 тижні від дня народження. З дня народження, і ця дитинка вижила. Відбувся великий масивний крововилив в одну з гемісфер головного мозку. Дитина була в край важкому стані, ця дитинка вижила. Це була перша операція. На даному слайді я хотів представити, це дитинка, яка була оперована не в Україні, вона була оперована за кордоном, моїм рідним братом. Один із також перших випадків
коли була прооперована дитина з такою патологією. Ця дитинка також мала всі шанси померти, але, на щастя, її вдалося врятувати. Причому навіть ввести ці препарати і катетери неможливо, тому що в них немає на руках, не видно ні артерій, ні вен. І приходилося через голову вводити ці катетер. Оця дитинка, яка вижила. Час, так? Так. На жаль, в мене немає сьогодні слайда тієї дитинки, яку ми оперували тут, але так само вона є досить позитивна і досить добре розвивається. І слава Богу, жива. Так, допомогти таким діткам можливо і необхідно. Де надається діагностична і лікувальна допомога в Тернополі хворим на інсульт? Діагностична допомога в умовах області в першу чергу надається в районах неврологами, після чого проводиться контакт із спеціалістами, які мають напрямок посудинній неврології. На це на місце виїжджає спеціаліст-невролог, судинний невролог, який діагностує, ставить покази до транспортування таких пацієнтів. Останній час прийнята нова директива, де разом із судинним неврологом буде виїжджати і нейрохірург, і вже після сумісного огляду такого пацієнта і до обстеження буде прийматися рішення, чи такий пацієнт повинен бути в умовах палати інтенсивної терапії судинного центру психоневрологічної лікарні, чи він повинен скеруватися в університетську лікарню і там оперуватися. Оперуємо в університетській лікарні, як правило, геморагічний інсульт, тобто крововилив, який відбувся в одній з гемісфер головного мозку, який знаходиться не в глибоких відділах головного мозку, без прориву в центр, центральні відділи, так звану шлуночкову систему головного мозку, а крововилив, який є на поверхні мозку і є розмірами більше 3 см. Uh-huh. Таких пацієнтів ми рятуємо, ми видаляємо цю кров, а потім таких пацієнтів скеровуємо на судинні центри, де є технічні можливості діагностування, так звана ангіографія проводиться цим пацієнтам і уточняється причина крововиливу, причина розриву цієї аневризми, і вже проводиться інше оперативне втручання, яке направлене на те, щоб запобігти повторному розриву цієї аневризми і виключити цю аневризму або цю патологічну судину з кровотоку. При наданні першої допомоги, які найтиповіші помилки є? Найтиповіші помилки є такі, що немає, якщо це пацієнт із геморагічним інсультом, крововилем, якого є блювота, однозначно, що такому пацієнту треба звільнити дихальні шляхи. В першу чергу, оскільки може бути асфіксія блювотними масами, або можуть бути інші ускладнення, при яких уже виживання такого пацієнта значно ускладнюється, це раз. І по-друге, це ота спроба, про котру я говорив, дуже швидко знизити артеріальний тиск нерідко нижче, ніж той рівень тиску, з яким жив пацієнт до інсульту. Це не є правильно. Зниження повинно відбуватися поступово, і воно повинно бути порядка на 20 мм тутного стовпчика вище, ніж було до моменту захворювання такого пацієнта. Наразі вам дякую. Нашим глядачам нагадую, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». На каналі ТВ4 час реклами, яку ми розпочинаємо з інформації від лікувально-діагностичного центру «РУМЕД». Не перемикайте. Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Хелікобактер пілорі – це спіралевидна бактерія, котра, потрапляючи у шлунок, викликає ураження стінок шлунку, котре призводить до запальних процесів, тобто гастритів, до аденітів 12-палої кишки, виразок шлунку та онкології шлунку. Ще з 1875 році стало відомо, що в шлунку можуть розвиватись певні бактерії, котрі викликають запальні процеси шлунку. Проте через брак технологічних можливостей науковці не змогли медично довести і науково, що саме викликає ці виразки. І саме тому лише з 1981 року австралійські вчені Уоррен та Маршал дослідили і довели науково, що в шлунку в соляному абсолютно середовищі є один лише вид бактерій – хелікобактер пілорі, котрий потрапляє, виживає і колонізується на стінках шлунку та 12-палої кишки.
І лише у 2005 році Уоррена та Маршалла нагородили Нобелівською премією в галузі медицини. За вини, за прорив в медицині, а саме вони дослідили причини виникнення виразок шлунку, гастритів, онкології шлунку, а також захворювань 12-палої кишки. Будова хелікобактера пілорі наступна. Основна частина – це тіло спіралевидної форми, а також від 4 до 6 джигутиків, завдяки яким долає хелікобактер пілорі перешкоду у вигляді захисного слизу шлунку. А також, дійшовши до стінки шлунку, розпочинається в даній області колонізація. Хелікобактер пілорі є небезпечним тим, що в середовищі шлунку виділяє муциназу, протеазу та ліпазу, котрі деполяризують так звану захисну реакцію стінки шлунку – це слиз. І внаслідок чого сечова кислота, аміак та пепсин починають здійснювати хімічний опік на стінки шлунку. І згодом, що призводить до виразок шлунку, до гастритів, до запальних процесів, до онкології шлунку, а згодом може призвести і до відмирання клітин стінки шлунку. На сьогоднішній день захворювання на хелікобактер пілорі є надзвичайно поширеним. Статистика говорить, що кожен другий уражений хелікобактер пілорі. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки з 1900 року по 2000 рік на 80% знизився ризик захворювання на хелікобактер пілорі. І лише в країнах пострадянського простору дане захворювання, дане ураження надзвичайно поширене і надзвичайно небезпечне. Наш лікувально-діагностичний центр здійснює діагностику на хелікобактер пілорі та онкологію шлунку. І хочемо оголосити акцію, що з 1 травня до 1 червня 2013 року на базі нашого лікувально-діагностичного центру при дослідженнях на хелікобактер пілорі та онкологію шлунку знижка 10%. Важливо попередити захворювання, а не боротися з їх наслідками. Міцного вам здоров'я! Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Телефонуйте нам, ставте свої запитання до нашого гостя. Сьогодні ми говоримо про інсульт – судинну катастрофу, з якою можна і треба боротися. На розмову ми запросили кандидата медичних наук, нейрохірурга вищої категорії Гудака Петра Степановича. Петро Степанович, сьогодні в нейрохірургічному відділенні яка надається допомога хворим на інсульт? Після того, як двоє спеціалістів визначаються в тому, як надалі лікувати цього пацієнта, і виникає покази до нейрохірургічного втручання, такі пацієнти скеровуються в університетську лікарню, де їм проводиться певне діагностичне дослідження, і після цього ці пацієнти в ургентному порядку оперуються. Операція спрямована на видалення того згортка крові, який є в тій чи іншій гемісфері головного мозку, і викликає його стиснення і зміщення серединних структур, що може привести до вклинення стовбуру головного мозку і до смерті. Операції досить добре нами відпрацьовані. Довго триває така операція? Така операція в середньому триває близько година-півтори. Проводиться невеличкий розріз, невеличкий отвір. Через невеличкий розріз в корі головного мозку проводиться доступ до цього крововиливу. І ця гематома аспірується спеціальним аспіратором. І таким чином тут же в кінці операції починає пульсувати мозок. Якщо він до цього не пульсував, бо був набряклий, то ми бачимо чітку пульсацію мозку, що є позитивним прогностичним фактором. І такі пацієнти, як правило, мають не тільки більший шанс вижити, а і мати менше наслідків і ускладнень після видуження. Хочу сказати, що нами проведена близько 3 років тому назад, вперше за часів нейрохірургії Тернополя, перша операція по виключенню з кровотоку і видалення велетенської мішковидної аневризми у пацієнта молодого віку.
цю аневризму ми видалили, вона була схожа на пухлину, тому ми спочатку дещо і сумнівалися, але тим не менше ми цю аневризму видалили. Досить позитивно, пацієнт має таку якість життя, що до теперішнього часу є одним з самих провідних фахівців в галузі комп'ютерних технологій. Ми з ним нерідко спілкуємося і, так би мовити, допомагаємо один одному в певних питаннях. Це ви можете сьогодні, а що буде завтра? Чого ви прагнете завтра зробити? А завтра, на мою думку, вже визріла та інтелектуальна, скажімо, лікарська база, яка може проводити такі операції. Затримка є тільки в технічному оснащенні, яке, скажімо так, 7 років з мого часів мого перебування в Тернополі вже піднімається час від часу, але поки що ми не маємо таку технічну можливість, щоб проводити діагностику і виключення таких аневризм або артеріовенозних мальформацій з кровотоку тут у нас. Тому що таких пацієнтів, на жаль, приходиться скеровувати в інші центри, в тому числі в Київ, в Львів і так далі. А це веде, скажімо, втрачається час. І хочу сказати цікаву статистику щодо смертності, ще раз повернутися. В перші 30 днів помирає 30%, 10% таких пацієнтів, напротязі року 15 і після року 16%. Якщо стається крововилив під оболонки мозку, то при повторному крововиливі помирає близько 67% таких пацієнтів, на превеликий жаль. Тому дуже важливо якраз навчитися і робити це так, як роблять наші сусіди, як це роблять в Хмельницьку, як це роблять в Чернівцях, роблять в Івано-Франківську. Мої колеги це вже почали досить гарно оперувати і допомагають таким пацієнтам на місцях. Я думаю, що це правильна думка. Звичайно. Нам телефонують, будь ласка. Доброго вечора, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Петро Степанович, можна к вам обратитися? Пожалуйста. Делала комп'ютерну томографію і показала протрузію дисків S4, S5, S5, S6 до 2 мм. Що стискає дуральний мішок та відповідальний корінець. Сильні головні болі, ужасно мучить мене. Будь ласка, звертайтеся в понеділок, хоча і це не стосується нашої сьогоднішньої теми, але якщо у вас є така проблема, звертайтеся у час і день мого прийому, я готовий вам допомогти. Тому що треба зараз необхідно уточнити, на якому саме рівні у вас ця патологія. Тому що ті цифри, які ви назвали, і ділянки хребта, які ви назвали, їх немає. Ви, мабуть, помилилися в буквах. Це 5, так я розумію. Це 5, це 6, мабуть. Немає на зв'язку, так. Це треба подивитися. Це треба подивитися на місці і вирішити на місці. Наші помічники дадуть вам телефон. Яка доля пацієнтів, зокрема, оперованих після перенесеного інсульту? 3 дні тому назад я повернувся із тих країв, де я народився, Закарпаття. Я зустрічався зі своїм другом, якого я не бачив 32 роки. Він колишній музикант, випускник консерваторії, людина, яка виступала в філармонії. І мені було дуже жалко дивитися на цю людину, яка народилася в один зі мною день. Ми завжди колись спостерігали один за одним, хто швидше старіє і так далі, які зміни відбуваються. І мені було дуже сумно дивитися на мого друга, в якого 6 років тому назад відбувся інсульт. Він ледве ходить і, скажімо, соціальний рівень таких людей надзвичайно є також низький, тому що і допомога, м'яко кажімо, з боку держави не є висока. Група інвалідності, яку він отримав, навіть перша, вона не дозволяє таким пацієнтам доліковуватися чи проводити адекватне реабілітаційне лікування, на превеликий жаль. І безперечно, що така людина в розквіті сил, в 45 років це відбулося, вона є виключена із суспільства. І не говорячи про те, що він вже ні грати на інструменті не може, він так і дотепер не жонатий, тобто не може ні створити сім'ю, і держава є в великому мінусі від таких людей молодого віку, які не можуть себе реалізувати, на мою думку. Доля їхня по-різному, все залежить від того, де відбувся інсульт. Є такі ділянки мозку, в яких після інсульту не відбувається, не розвивається параліч, припустимо, а відбуваються інші зміни. Такі люди мають більшу перспективу на життя і так далі. Як, наприклад, той випадок пацієнта, про котрого я повідомляв, у котрого була велетенська аневризма, він абсолютно компенсований і досить активно приймає участь у суспільній роботі і житті. Але, на жаль, більшість все-таки
таких пацієнтів є, скажімо, глибокими інвалідами, які потребують і догляду. Мало того, що вони самі хворі, вони ще потребують відключення від роботи інших людей, які його оточують, рідних людей. І знову ж таки, якщо встиглося зробити час не опущений, то такий пацієнт може певним чином вискочити з такої патології. Нерідко у таких пацієнтів відбувається порушення мови, і вони починають заново вчитися говорити. І якщо чим раніше такий пацієнт встигає, скажімо, це той випадок, коли та болтовня приносить користь, він розмовляє, з ним працює логопед, він встигає розвиватися, такі пацієнти вискакують, і вони мають перспективу. Або, наприклад, якщо паралізована кінцівка, то вони працюють на різних тренажерах і так далі, в різних фізіотерапевтичних закладах і так далі. Нам телефонують. Будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Відійдіть, будь ласка, від телевізора з трубкою. Дякую. Ваше запитання. Алло. Будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір, прекрасний пане. Добрий вечір. Я перепрошую. Я тому 4 роки отримав інсульт, ішемічний інсульт. Чи далі можливе лікування, чи як? Зрозумів. Дякую вам за запитання. Я думаю, що за такий термін часу, який пройшов у вас, те, що відбулося, на ньому треба покласти практично крапку, тому що всі відновлення, які могли бути реальними у вашому випадку, вже відбулися. При ішемічному інсульті, на жаль, є ризик і повторного ішемічного інсульту, тому я думаю, що ваше лікування має бути спрямоване на упередження повторного інсульту. І для цього треба під контролем аналізів дуже грамотно проводити так звану антикоагулянтну терапію, тобто препарати, які приймати препарати, які розріджують кров, і таким чином запобігти повторний інсульт. Безперечно, що зупинятися не потрібно на реабілітації, тобто ви маєте таку, маєте мати таку, такий імператив і бажання все-таки відновлювати ті кінцівки, які у вас страждають. І ви знаєте, природа так ідеально, верніше, Господь Бог так ідеально створив людину, в ній такі є резерви, що інколи ми дивуємося, які можуть бути позитивні зміни таких людей. От я би хотів вам цього також побажати, цієї енергії і оптимізму в вашому житті. Дякую. Які сучасні операції виконуються у світі при інсультах? Ми зрозуміли, чого ми мусимо прагнути, що можуть сусідні області, а що може світ? Так. Ну, світ пішов далеко вперед, це правда. Україна також робить досить потужні кроки в цьому напрямку. Є такі основні види сучасних операцій. Якщо це стосується геморагічного інсульту і так званої мішковидної аневризми, то є в основному два типи операцій на аневризмах. Давайте перший тип, відео подивимося. Добре? Так. Будь ласка. Перший тип, який представлений на даному слайді, це кліпування аневризми. Ви бачите, якими кліпсами можна такий кліпс встановити на шийку аневризми, перекрити її кровоток, і таким чином ця, так би мовити, заповільнена бомба, яка є в голові, вона вже ніколи не розірветься, вона вже виключена з кровотоку, і пацієнт не помре. Це перший вид операцій, які роблять, але в даний час, уже в світі, в 21 столітті, чим далі, тим менше таких операцій роблять. 95% видів операцій, які проводять на сучасному рівні, це саме операції іншого напрямку. Це на наступному слайді. Відео, будь ласка. У нас зображено. Це так звана ендоваскулярна емболізація аневризми. Ви бачите, як у порожнину цього мішечка вводиться мікроспіраль, яка виготовляється з тоненької платини, яка, потрапляючи в цей мішечок, вона закручується в клубочок, на ній потім відкладається фібрин, катетер видаляється, а цей клубочок залишається в аневризмі. І ця аневризма також виключається з кровотоку, і вона вже не має такого ризику розірватися у наступному часі. Це що стосується геморагічного інсульту. Що стосується ішемічного інсульту, то також є інші види операцій. У нас в Тернополі виконується, так би мовити, регіонарний тромболізис, про котрий я говорив. Тобто тромболіз, вводяться препарати, які розчиняють тромб. Сучасним напрямком зараз у світі є видалення, ендоваскулярне видалення тромба. Маленька мікроспіраль, яка вводиться у ці тромботичні маси, вона закручується в них, а потім витягується, так би мовити, по судини і видаляється. І проводиться таким чином реканалізація судини. І ще останній вид операцій, це так звані стентуючі операції, які проводяться і на серці. Вводиться в порожнину звуженої судинки такий зонтик невеличкий, який розправляється, і таким чином він цю судину
розправляє і дає можливість відновлення кровотоку. Причому на таких стентах нерідко встановлюють засоби, які уловлюють можливі, скажімо, мікротромби, які можуть при цьому утворюватися. Ну, але це досить такий сучасний і досить хороший принцип лікування таких такої патології, але, на жаль, він вартує досить недешево. Mm-hmm. Такий стент вартує приблизно від 7 до 10 тисяч євро на Заході. У нас також виконуються ці операції в Києві, але, на жаль, досить рідко через таку вартість цього обладнання. Як запобігти інсульту? Як запобігти? Все-таки великим фактором ризику все-таки є також гіпертонічна хвороба і високий артеріальний тиск, за котрим нерідко пацієнти не відслідковують, вони не контролюють його. Хочу сказати, що зниження систолічного артеріального тиску тільки на 6-8 мм туртного стовпчика, а діастолічного на 3-4 мм туртного стовпчика веде до зниження ризику повторного інсульту на 28%. Уявляєте? Тобто треба боротися з цими показниками артеріального тиску. А те, що ми вживаємо їжу, на жаль, у нас на Заході і взагалі в Україні українці вживають більше їжу, де є високий вміст холестерину, на превеликий жаль. Паління є досить негативним фактором. До речі, храп також є негативним фактором, оскільки в цей момент виникає гіпоксія мозку і спровоковані уражені судинки головного мозку також в цей час можуть перейти в стан декомпенсації і може настати ісемічний інсульт. До речі, такі цікаві показники, як, наприклад, дегенерація сітківки, яку бачать офтальмологи, також є передвісником або фактором ризику. Ну і, безперечно, ожиріння. Ожиріння – це є також досить великим фактором ризику геморагічного інсульту. Те, що я вже повідомляв, тобто фактор стресу, фактор встигнути все в цьому житті, він є також негативний, і треба просто заспокоїтися і розмірено жити. Маєте можливість звернутися до телеглядачів? Дякую. Ну, сьогодні день сім'ї, наскільки я пам'ятаю. Я хотів би побажати тернополянам день сім'ї словами класика. Щасливим є той, хто щасливий в сім'ї. Я думаю, що саме сім'я може максимально допомогти в збереженні здоров'я вашого, здоров'я вашої сім'ї. Тож і бажаю вам збереження здоров'я один одного, берегти нерви один одного. Бажаю толерантності тернополянам. Бажаю, безперечно, здоров'я і всіх життєвих благ, які тільки можуть бути. Треба любити себе, правда? Так. Я вам дякую, Петре Степановичу. Запрошую вас до нас знову. Дякую. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Я дякую телеглядачам за увагу до нашої програми, за телефонні дзвінки. І прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування.